Доброго дня. Починаємо нашу відеоконференцію. Вона сьогодні називається «Що з правами під час карантину? Рекомендації, заборони і пільги». Ми запросили до розмови Анатолія Івановича Бородавку, директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Луганській і Харківських областях. Анатолій Івановичу, ну, ми передбачаємо, що ви розкажете, які вимоги до карантину існують, от які покарання за його недотримання, от для початку загальну картину, а потім уже далі конкретно запитання-відповідь, щоб ми могли більш конкретно поговорити і бути більш предметними. Прошу, доброго, будь ласка. Доброго дня, пані Людмила. Доброго дня, шановні наші глядачі, слухачі. Дійсно, тема на сьогоднішній день дуже актуальна, ту, про яку ми будемо сьогодні говорити. І я скажу, актуальність її підтримується навіть не тією важливістю, яку вона має на сьогоднішній день, а тими маніпуляціями, які вона обростає навколо неї. Дійсно, на сьогоднішній момент є прийнятий ряд нормативно-правових актів, які регламентують поведінку нас всіх в цей непростий час. Перш за все, слід відмітити, що на сьогоднішній момент діє остання редакція постанови Кабінету міністрів про запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19 з причиною коронавірусу. Вона діє в останній редакції, це від 2 квітня 2020 року, номер постанови 255. З вчорашнього дня всі ми знаємо, що встановлений певний ряд обмежень. Перший з них – це заборона перебувати в громадських місцях. І навіть перебуваючи в громадських місцях, особи повинні дотримуватися встановлених обмежень, зокрема, це наявність маск. Анатолій Іванович, я вас, вибачте, переб'ю на одну секундочку. Питання у нас і вчора виникало, і сьогодні. Перелік саме цих громадських місць. Тому що там ще є така приписка, що органи місцевого самоврядування можуть доповнювати список цих громадських місць. Поясніть, будь ласка, що ж це за громадські місця? Давайте я поясню. Справа в тому, так, що на сьогоднішній момент немає не встановленого переліку громадських місць. Єдиний нормативно-правовий акт, який говорить про те, що в нас є визначення взагалі громадського місту, це закон щодо заходів з попередження та запобігання тютюнопалінню та усунення її наслідків. В цьому нормативно-правовому акті, в статті 1, є таке визначення. Для цілей цього закону нижче назначені терміни вживаються в такому значенні. Громадське місце – частина будівлі, споруди, яка доступна або відкрита для населення вільно, чи за запрошенням, або за плату. Постійно, періодично, або на час від часу. В тому числі під'їзди, підземні переходи, стадіони і так далі. Однак, з моєї точки зору, от саме в такому значенні громадське місце вживається виключно для значення цього закону. На сьогоднішній момент найбільш правильним є те, що органи місцевого самоврядування встановлюють перелік громадських місць. Вони затверджують цей перелік громадських місць. І вимоги, ну, всі ми добре розуміємо, що ті рішення, які приймаються органами місцевого самоврядування, це є нормативно-правовими актами локальної дії. У випадку їх доведення до населення встановленим законним порядком, вони мають обов'язкову юридичну силу. Тому, в першу чергу, нам слід орієнтуватися на рішення таких органів, де затверджений перелік цих громадських місць. Якщо говорити на сьогоднішній день, кожен з нас розуміє, що сюди відноситься. Да? І я приведу такий простий приклад, і знаю, що теж питання такі виникають. Коли, чи потрібно в автомобілі одягати маску? З моєї точки зору, автомобіль – це не є громадське місце, це є приватна власність. І тому у випадку, якщо буде дотримана мінімальна гарантія, тобто не буде порушення іншої встановленої заборони, наприклад, переміщення групою осіб, тобто не більше двох осіб. Якщо в транспортному засобі приватному перебуває дві особи, то я вважаю, що можна не користуватися маскою. Якщо перебуває більше двох осіб, то це буде переміщення групи, і тоді вони повинні дотримуватися встановлених заборон постанови. Угу. Ну, якщо ви дозволите, я... Так, піду, так. Да? Знову таки, я сказав про те, що заборона переміщатися групою понад дві особи, за винятком, якщо це є службова необхідність або супровід дитини батьками або законними представниками.
Повна заборона на перебування в громадських місцях без супроводу батьків осіб, які не досягли 14 років. Потім відвідування закладів освіти, спортивних майданчиків. Я знаю, зараз буде також питання. Це відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопарків, інших місць, за винятком вигулу домашніх тварин. Я знаю, є питання, запитують, що це за домашні тварини, хто до них відноситься і чи є певні обмеження. Ну, знову таки, хочу сказати, що на сьогоднішній момент визначення є, які це домашні тварини. Вони визначені в Законі України про захист тварин від жорсткого поводження. Там чіткий є перелік, що домашні тварини – це є собаки, коти, інші тварини, що протягом тривалого історичного періоду традиційно утримуються і розводяться людини. І так далі. Тобто на сьогоднішній момент можна сказати, що будь-яка тварина, яка утримується людиною, це безпосередньо її можна віднести. Тому обмежень щодо вигулу, я думаю, не повинно бути. Однак, теж таки, я хотів сказати і... попереджуючи навіть питання про співвідношення законності і доцільності, я хотів би сказати, що в першу чергу ми повинні виходити із принципу соціальної відповідальності. Багато хто говорить, що я особисто читав у Фейсбуці багато коментарів в частині законності прийняття даної постанови Кабінету Міністрів, відповідності її Конституції, іншим нормативно-правовим актам. Хочу зазначити одне, що є певна процедура набуття нормативно-правовими актами дій. На той момент, поки дана постанова не оскаржена встановленим законом порядку, не скасована судом, вона є чинною. І хочу сказати, знову таки, повертаючись до соціальної відповідальності, з моєї точки зору є невідповідальним заявляти, що вона незаконна і не потрібно її дотримувати. Тому що ми добре розуміємо, з якою метою введені ці обмежувальні норми. Обмежувальні, тому що карантин – це є ряд адміністративних і медико-санітарних заходів спеціальних, які покликані саме забезпечити ті наслідки негативні, які можуть виникнути. А ми знаємо, яка ситуація зараз в світі відбувається. І що нас утримує, тобто єдиного способу, крім соціальної дистанціювання на сьогоднішній день, уникнути зараження великої кількості осіб, не існує. Тому ми повинні, виходячи з принципу соціальної цінності, говорити про дію цих нормативно-правових актів. Я все-таки застеріг не виступати і не говорити, що, тому що враховуючи рівень правового нігілізму в нашому суспільстві, рівень правових знань, який є, багато хто з людей просто вирішить, що він не повинен. Я завжди говорю, що ми відрізняємось від більшості країн тим, що наші громадяни говорять, що в них є таке право вирішувати, який нормативно-правовий акт хороший закон, а який поганий. От хороші вони виконують, а погані вони не будуть виконувати, тому що він поганий, мені не подобається. Це є абсолютно невірно і нелогічно. А в тій ситуації, коли від дотримання певних заходів залежить наше життя, не тільки здоров'я, але й життя, тому я думаю, що це буде просто нерозумно висловлювати. Це просто моя позиція з приводу того, що я останнім часом дуже багато читаю в інтернеті. Отже, повертаючись до наших заходів, які встановлені. І основні я назвав, в принципі, якщо мені просто... Покарання, які передбачені за невиконання. Покарання, знову таки, крім постанови Кабінету Міністрів, було прийнято два закони. Перший – це про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрямованих на запобігання виникненню і поширення коронавірусу. Це він був 17 березня прийнятий. Інший був закон – це про внесення законодавчих актів щодо спрямованих на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій. Відповідно до першого нормативного права акта, доповнено Кодекс України про адміністративні правопорушення, доповнено статтею 44 зі значком 3 «Порушення правил щодо карантину людей». От відповідно до даної статті Кодексу України про адміністративні правопорушення встановлюється адміністративна відповідальність за порушення правил карантину людей, санітарно-гігієнічних, санітарно-епідемічних правил і норм, передбачених законом про захист населення від
відповідальності складає від однієї для громадян, від 1 000 до 2 000 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від 17 до 34 тисяч гривень. Також встановлена відповідальність і для юридичних осіб, посадових осіб, представників юридичних осіб, і розмір адміністративної відповідальності, розмір штрафу від 2 до 10 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від 34 до 170 тисяч гривень. Крім того, передбачено ще й кримінальну відповідальність, внесені зміни до статті 325 Кримінального кодексу України. Вона звучить: це порушення санітарних норм, правил щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Така відповідальність на сьогоднішній день є. Пані Людмила, все-таки я б хотів би запропонувати піти нам по формі діалогу. Якщо є питання, було б, я думаю, і нашим глядачам, слухачам було набагато цікавіше чути відповідь. Безперечно. Отже, запитання номер один. Чи передбачені норми, які допомагають населенню пережити карантин? Мається на увазі? Так, да, от той другий нормативно-правовий акт, про який я говорив, передбачені певні додаткові гарантії. Ну, зокрема, це встановлена доплата для медичних працівників, 300% заробітної плати. 100% до осіб, які надають соціальні послуги тим громадянам, які набувають вдома. Також слід відмітити, що в нас з'явилися певні пільги в сфері здійснення підприємницької діяльності. Це, зокрема, збільшення лімітів обігу готівки для суб'єктів підприємницької діяльності і фізичних осіб, які застосовують спрощену систему оподаткування. Для першої групи було 300 тисяч, стало 1 000 000 гривень. Для другої групи було 1,5 мільйона, стало 5 мільйонів гривень. Третя група – 5 мільйонів до 7. Також ми знаємо, що на період карантину передбачено звільнення від сплати єдиного соціального внеску певні і звільнено, усунуто можливість застосування штрафних санкцій по сплаті єдиного соціального внеску. Також слід відмітити ті додаткові гарантії, які з'явилися у зв'язку з внесенням змін до Кодексу законів про працю України. Зокрема, в частині запровадження дистанційної роботи і гнучкого графіку роботи. Крім того, ну, така є суперечлива норма, з'явилася статтю 21 Кодексу законів про працю, виклали в новій редакції. І в цій статті міститься визначення трудового договору. Раніше була така норма, що відповідно до, що трудовий договір – це є угода власника уповноваженого органу та працівника щодо зобов'язання виконувати роботу, і була така норма підлягання працівника правилам внутрішнього трудового розпорядку. На сьогоднішній момент ця норма зникла. Про доцільність цієї норми можна дуже багато сперечатися, тому що логічно було б зазначити, не взагалі її виключити, цю норму, а прив'язати її саме до дистанційної роботи. Ну, мені здається, це зроблено так з далеким посилом наперед, тому що ми добре всі пам'ятаємо, що багато є складнощей, коли деякі органи намагаються прирівняти ті послуги, які надаються за договорами цивільно-правового характеру, до фактично виконання трудового договору. От завдяки цим змінам у них це вийде, мені здається, тому що зникне норма обов'язковому підляганню правилам внутрішнього трудової дисципліни. Крім того, ну, я сказав, що гнучкий графік у нас вводиться. Крім того, в нас вносяться зміни, які дозволяють раніше тривалість відпустки без збереження заробітної плати, вона обмежувалась. На сьогоднішній момент, в зв'язку з карантином, цей період не входить до тих 2 тижнів, які передбачені чинним законодавством. Тобто, фактично, це не дає можливість, якщо працівник бажає на цей період взяти відпустку за власний рахунок, він має право цим скористатися без будь-яких обмежень. Зрозуміло, що цей період не може бути і мовою повернення працівників. В будь-якому спрощеному режимі у зв'язку з введенням такого стану. Ну, ще є додаткові гарантії, передбачені по сплаті податку на додану вартість, і в тому числі і по звітності, і по сплати податку на нерухомість та плати за землю. Тобто є додаткові гарантії, але я думаю, що це може бути певна навіть окрема тема для окремого. Так.
Напевно, ми так і зробимо. Так, винесемо окремо і поговоримо. Ну і перш ніж я задам запитання наших колег з Луганської області, от загальне питання, що робити переселенцям, якщо вони тривалий час відсутні? Ну, мається на увазі, що вони перебуваються на території непідконтрольної України. На превеликий жаль, на сьогоднішній момент заборонено, да? Всі контрольно-пропускні пункти, наскільки мені відомо, вони закриті. І пропуск осіб заборонений. І в тому випадку, якщо особи навіть сюди потраплять, вони будуть обов'язково пройти обов'язкову обсервацію. Тобто 14 днів вони повинні провести на самоізоляції. Тому, ну, а однак, хоча, якщо в частині отримання правової допомоги є вихід, я про нього зараз скажу, карантин – це не привід не отримувати правову допомогу без оплати. На сьогоднішній момент, не дивлячись на те, що відповідно до вимог чинного законодавства ми працюємо в закритому режимі, однак ми продовжуємо надавати правову допомогу. По-перше, будь-хто може звернутися за номером 0800 213 103, це номер гарячої телефонної лінії. Тим, крім того, ми запровадили нові сервіси, які дозволяють громадянам отримати доступ онлайн. Тобто на сьогоднішній момент за допомогою телеграм-каналу, за допомогою сайту нашого, людина може задати будь-яке питання, і вона буде отримати відповідь від фахівців безпосередньо вже по конкретному питанню. Тобто правова допомога, надання правової допомоги не зупиняється, кожен день ми надаємо її в повному обсязі, намагаємось надавати. Тому якщо в когось із тих осіб, про яких ви сказали, будуть виникати питання, вони повинні звертатися за тими каналами про які я назвав, і вони отримають відповідь на конкретну свою ситуацію. Тому що можуть бути окремі аспекти. Добре. Дивіться, запитання від телегазети, це Луганська область, Юлія Сабаєва питає. Чи правда, що коли правоохоронці намагаються скласти адмінпротокол щодо порушення громадянином правил на період карантину, вони мають робити це у присутності третьої особи, яка згодом може це спростувати чи підтвердити порушення. От. І у яких випадках цей протокол можна скаржити? Це якби друге запитання. Дякую за питання. Дивіться, справа в тому, що порядок, ми говоримо про адміністративну відповідальність. На сьогоднішній момент, як я вже сказав, відповідальність за порушення вищесказаних норм встановлена статтею 44 зі значком 3. І до даної процедури застосовується загальний порядок притягнення особи до адміністративної відповідальності. Тобто якихось окремих доказів чи повноважень не потрібно. Тобто є механізм, процедура притягнення особи до адміністративної відповідальності. Тобто це складення протоколу. Відповідно до вимог кодексу, у випадку наявності свідків, які можуть підтвердити чи спростувати інформацію, поняті, інформація вноситься до протоколу. Це не значить, що обов'язково їх потрібно знайти, щоб вони були. Якщо вони є, ці особи зазначаються в протоколі. Якщо їх нема, то їх не буде. Це перший аспект. Другий аспект. Протокол про адміністративне правопорушення взагалі оскаржити неможливо. Тому що він не оскаржується, це не той акт, який підлягає оскарженню. І особливість полягає тут в тому, що ну, багато хто задають питання, не розуміючи самої процедури. Відповідно до вимог кодексу про адміністративні правопорушення, органи національної поліції, посадові особи органів національної поліції, у випадку виявлення правопорушення, передбачено статтею 44, про те, що я говорив, порушення правил щодо карантину людей, вони уповноважені скласти виключно протокол. Рішення про притягнення особи до адміністративної відповідальності відповідно до статті 221 Кодексу України про адміністративні правопорушення приймає суд. Тобто відбувається що? Працівники поліції складають протокол. Особа відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення має право користуватися правовою допомогою, має право надавати пояснення. Тобто в протоколі вона зазначає, чи згодна вона з порушенням, чи не згодна. Чи вона навпаки вважає, що вона не скоїла адміністративного правопорушення і вважає даний протокол таким, що не відповідає дійсності. А суд уже буде безпосередньо розглядати справу і приймати рішення про застосування адміністративного стягнення. І от рішення суду
яке буде оформлено у вигляді постанови, вже можна буде оскаржити в апеляційному порядку, якщо, звісно, суд прийме рішення про застосування адміністративного стягу. І ще, перш ніж я надам слово Ользі Костяній з її запитанням, хочу ще запитати, от скільки максимум осіб може перебувати в транспортному засобі, наприклад, в мікроавтобусі, який возить людей на роботу, на підприємство з безперервним циклом виробництва? Чи обов'язково ці люди в транспортному засобі мають бути в масках? І хто взагалі це контролює? Ми ж розуміємо, що громадський транспорт так, але це відомчий. Відповідь на це питання міститься в постанові Кабінету Міністрів, про яке я говорив, це підпункт 9 пункту 2 даної постанови Кабінету Міністрів. Він передбачає, що дозволені перевезення службовим транспортом з метою забезпечення безперервної діяльності, як ви говорили, цикл, да, відповідно, у випадку, якщо кількість пасажирів відповідає кількістю місць для сидіння, да, які визначені технічними характеристиками, у випадку, якщо ці особи забезпечені засобами індивідуального захисту, про які ми говоримо, і маршрути руху таких транспортних засобів погоджені з органами національної поліції. Це можливо? Отак. Да. Ольга Костяна має запитання. Да. Дякую. Слухаємо, Ольгу. Мікрофон. А ми вас не чуємо. Мікрофон. Мікрофон, треба включити. Доброго дня. Зараз чути? Ага. Так, чути, так, кажіть. Пане Анатолію, багато, дуже багато у соцмережах таких роздумів, чи тільки з собакою можна гуляти у парках, бо люди чогось дуже поспішають до парків зараз, саме зараз під час карантину. І навіть є відповідь юриста, яку я читала сьогодні. Можна з левом, можна з мишею. Так можна з мишею, чи з хомяком, чи з ігуаною, бо люди мають різних тваринок. Якщо я візьму свою кішку на поводка і піду на мотузочку. Запитання зрозуміле, Ольга. Так. Дякую. Ну, пан Анатолій вже відповідав на це, але повторіть, будь ласка. Я хочу уточнити, сказати, дивіться, справа в тому, що якщо людина хоче прогулятися, і вона має засоби індивідуального захисту, вона може прогулятися і там в безпосередній близькості, де вона проживає. Для цього немає необхідності йти в парки, сквери чи інші місця, про які ми говоримо на сьогоднішній момент. І знову таки, я хочу повернутися до соціальної відповідальності. Як показав світовий досвід, єдиний спосіб уникнути, і ми добре з вами розуміємо, що вся проблема полягає навіть не в хворобі, не те, що хтось з нас може захворіти, а справа в тому, що ми можемо захворіти всі одночасно. І тоді просто лікарі, так як в Італії, в Іспанії, вимушені будуть приймати рішення, кому вижити, а кому померти. І саме з цією метою ми повинні розуміти, навіщо запроваджений в нашій країні карантин. Як юрист, я добре розумію і вам про це вже говорив, що переліку домашніх тварин нема, вони визначені. Так, я можу взяти змію на поводок і сказати, це моя домашня тварина, я з нею, вона в мене вдома живе, я з нею буду гуляти. Якщо людині дійсно вона має, ну, ця норма передбачена не для того, щоб надати, скажімо, лазейку, да, щоб ті всі ходили, як ото є фотографії теж, це в Фейсбуці, це собака, її звуть Татак, вона сьогодні гуляла 25 разів, вона лежить на дивані, вже дихати вже не може, тому що всі сусіди з нею вже погуляли. Да? Ми говоримо, це зроблено з тією метою, для того, щоб тварини з ними жорстко не поводжувалися, правильно? Для того, щоб вони мали можливість також погуляти. Це зроблено для того, щоб люди гуляли в скверах і в парках. Ми добре це розуміємо. Тому з юридичної точки зору будь-яку тварину можна брати, можна йти з нею гуляти. Але ми повинні розуміти, що в кожній ситуації є індивідуальність. З моєї точки зору, я вже говорив, що карантин – це заходи медико-санітарного і адміністративного характеру. Але яка їхня основна мета? Тобто, чи можуть мати в даному випадку порушення прав громадян? Можуть. Однак, ми забуваємо про те, що порушення прав громадян можуть бути з боку будь-яких органів, які мають адміністративні функції. І вони завжди були.
Питання в тому, чи є вони на сьогоднішній день, чи є ці органи, зловживають своїми правами, чи ні. От з цим необхідно, з моєї точки зору, боротися. Якщо ми виявляємо такі ситуації, то слід негайно на них реагувати, на порушення права. От у зв'язку з цим у мене є запитання, яке задала Марина Животкова, сільські новини Троїцьке, Луганська область. Як бути громадянам 60+, які проживають одиноко і за них нікому попіклуватися, сходити до магазину, аптеки? Як їм подолати без штрафів більше, ніж 2 кілометри, дозволених законом? Дуже доречне питання. Ну, знову повертаємось до індивідуальності кожної ситуації. Як я сказав, адміністративна відповідальність, вона носить індивідуальний характер. І при прийнятті рішення, в тому числі при розгляді справи судом, враховуються всі обставини, в тому числі обставини крайньої необхідності. Якщо особа, якій навіть, припустимо, понад 60 років, однак вона проживає в місцевості і фактично відстань до найближчого магазину буде понад 2 кілометри, якщо вона з використанням засобів індивідуального захисту буде пересуватися для того, щоб придбати продукти, з моєї точки зору, жодних підстав для притягнення її до адміністративної відповідальності не буде. Ну, якщо ми говоримо більш широко про дану ситуацію, то з метою подолання таких ситуацій, крім того, в нас є соціальні служби, а також є активні громадяни, які надають допомогу особам, яким понад 60 років. Мені здається, виключно спільними зусиллями ми можемо подолати ту ситуацію, яка є на сьогоднішній момент. Мені, ну, я вважаю, що навіть якщо, знову таки, ми говоримо про зловживання в даному випадку, якщо працівник поліції зупинить особу, якій понад 60 років, ну, він буде там, він буде з коліщам рахувати, яка відстань від житлового будинку до магазину. Ну, це перший момент, якщо ми говоримо про юридичні аспекти. Якщо ми будемо говорити про загальнолюдські цінності, то зрозуміло, з точки зору поліцейського, він повинен входити в ситуацію і бачити, якщо людина дійсно йде до магазину купити собі хлібу чи інших продуктів необхідних. Я не бачу тут жодних підстав для притягнення і доставлення відносно даної особи протоколу про адміністративне право. Ми ще в продовження цієї теми стикнулися з питанням професійним. От журналісти, яким уже 60+, але які є працівниками, от вони професійну діяльність свою можуть здійснювати? От як їм бути? З цим стикнулись не тільки журналісти, і всі інші. Ну, це стосується і юристів, і всіх інших. Чи повинні вони виконувати? Тут потрібно вже говорити про силу нормативно-правових актів. Ну, знову таки, я прочитав досить таку цікаву думку, коли один із фахівців говорить про те, що в Конституції зазначено необхідність, тобто незнання закону не звільняє від відповідальності. Тобто дехто вважає, що постанова Кабінету Міністрів – це підзаконний нормативно-правовий акт, і її не потрібно дотримуватися. Ну, я вважаю, що це не так, тому що підзаконні нормативно-правові акти входять до системи нормативно-правових актів України. Порядок набуття ними чинності чітко визначений, він є. Тому, якщо ми зараз будемо говорити про, вибачте, по вашому питанню, мені здається, що можна розцінювати і в одну сторону, і в іншу. В залежності від того, чиї інтереси необхідно дотримувати. Ну, по-перше, мені здається, якщо вас спробує зупинити працівник поліції і буде говорити, що ви не дотримуєтесь тих норм, які передбачені постановою Кабінету Міністрів, ви повинні сказати про нормативно-правовий акт, який регламентує вашу діяльність, перше, так? Який передбачає вашу професійну діяльність і захищає ваші інтереси, виходячи з його норм. Я вважаю, що ви маєте право здійснювати свою професійну діяльність. І це стосується, згідно з законом про інформацію, так? Якщо ми говоримо про закон про інформацію, він передбачає, ні. Я маю на увазі про захист професійних прав. Зрозуміло. Просто на що посилатися? Так, закон про інформацію, він містить норми, які передбачають порядок оприлюднення, збору, розповсюдження інформації, та інформація, яка не підлягає оприлюдненню. Відносно прав, ну, я вважаю, що так. Журналістам, все ж таки, враховуючи значення, знову таки, соціальну відповідальність і соціальне значення тих процесів, які відбуваються на сьогоднішній момент, мені здається, суспільство має право знати правду, тобто реальний стан подій, те, що відбувається в нашій.
Але якщо ми говоримо про формальну складову частину складу адміністративного правопорушення, поки немає судової практики, то судова практика буде визначатися. Якщо будуть випадки складення протоколів відносно професійних журналістів, які будуть здійснювати свою функцію і від 60 років, ну, тоді ми побачимо. Хоча питання досить таке спірне. На нього не можна на сьогоднішній момент відповісти однозначно. І скажіть, будь ласка, теж продовжуючи от журналістську тему, у нас є такі журналісти, власні кореспонденти центральних каналів, наприклад. Вони, як правило, працюють на кілька областей, є така практика теж. От як їм тепер можна їздити між областями? Чи це на них якийсь документ має бути, чи що? Ну, знову таки, в тій постанові Кабінету міністрів, про яку ми говорили, органи місцевого самоврядування окремо встановлюють додаткові обмеження. Ви маєте на увазі, коли приймаються рішення про закриття областей і заборони переміщення через допомогу тільки спеціальних пропусків. Ну, тут я можу сказати тільки одне, що якщо рішення про видал оцих спеціальних пропусків приймаються тими органами, які встановили певні обмеження. Для того, щоб отримати дозвіл на переміщення, необхідно звертатись до тих органів, які прийняли відповідне рішення про обмеження. Знову таки. Чи, з моєї точки зору, чи мають право журналісти переміщатися, тобто там є категорії осіб, які обов'язково мають право переміщення, це тобто і спеціальні служби, які забезпечують життєдіяльність, відносяться туди журналісти. Знову таке питання досить спірне, але мені здається, можна звернутися до тих органів, якщо у випадку встановлені певні такі обмеження, звернутися з проханням видати відповідний пропуск, відповідний дозвіл для того, щоб оприлюднювати інформацію. Це можливо. Має точку зору. Якщо буде відмова, ну ми розуміємо, якщо порушено право, буде відмова, тоді вже можна буде говорити і посилатися, які правові підстави такої відмови. Зрозуміло. Ще в нас запитання з Луганської області, воно теж важливе для регіону. Чи дозволено підприємцям з Луганської, Донецької областей їздити до Харкова, Куп'янська за продуктами харчування, гігієни, на оптові бази? Які дозволи і порядок для таких поїздок? Ну, ми розуміємо, що це такий Харків-хаб. Так, ми знову-таки, це питання трішки перекликається з попереднім. Ми постанови Кабінету міністрів встановлені обмеження певні щодо здійснення підприємницької діяльності, зокрема торгівельної, однак дані обмеження не поширюються на здійснення діяльності, пов'язаної з торгівлю продуктами харчування. Якщо це пов'язано з продуктами харчування, мені здається, це робиться з метою забезпечення життєдіяльності певних територій, то я не думаю, що повинні бути ці обмеження. Знову таки, якщо ці обмеження встановлені певними органами, тобто постанова Кабінету міністрів не встановлює таких обмежень, їх тут немає. Вона встановлює певні обмеження, це в випадку там обсервації. Якщо органи місцевого самоврядування прийняли рішення про обмеження пересування, то необхідно звертатись до цього органу з відповідною заявою і просити видати певний документ, який би дозволив, або пояснив причини встановлення таких обмежень. Ну, у нас залишається дуже мало часу. Я задам ще одне запитання, яке теж з Луганської області прийшло. Чи повинні лікарі озвучувати для журналістів конкретні населені пункти, в яких виявлено хворих на коронавірус, відповідно до якої норми законодавства? Взагалі, що з персональними даними? У нас дуже багато запитань журналістів саме з цих питань. От, лікарська таємниця і взагалі. Якщо ми говоримо про лікарів, то я вважаю, що ні. Тому що це не їхня компетенція. Знову таки, ви правильно сказали, що є закон про інформацію. Відповідно до даного нормативно-правового акту встановлені обмеження щодо поширення інформації про особу, персональні дані. По-друге, ми маємо справу з медичною таємницею. Да? З медичною таємницею. Тобто лікарі, от якраз, якщо питання стоїть по лікарям, то вони не повинні розповсюджувати дану інформацію. Оскільки це все пов'язано тут. Питання потрібно, мені здається, поставити з іншої точки зору, тобто є спеціальні органи, уповноважені, які виступають від імені територіальних громад і мають право доносити інформацію про епідеміологічний стан. От вони, ці органи, мені здається, повинні розповідати з метою захисту прав і здоров'я людей про те, що в тих певних
скажімо так, суб'єктах, адміністративно-територіальних одиницях виявлені такі спалахи, тому необхідно або обмежувати туди в'їзд, або якимось чином захищатися. А лікарі, мені здається, що, ну, я впевнений в тому, що лікарі не повинні це робити. Ну, дякую, нас час вичерпується. Хочу вам подякувати за те, що ви були, як завжди, вичерпні, конкретні. Я думаю, що ми ще назбираємо комплекс запитань і ще зустрінемося в такому форматі, більше долучимо журналістів до нашої зустрічі. От, і, ну, це нова форма, яку ми освоюємо, так що... Я завжди до ваших послуг. Хочу ще раз нагадати, що в кого є питання правові, 0800-213-103, телеграм-канал, сайт gov.ua, legalaid.gov.ua, це сайт системи безоплатної правової допомоги, де можна поставити ті питання, які безпосередньо нас турбують на сьогоднішній день. Ми почуємо і відповімо кожному. Дякую. Дякуємо вам, спасибі всім, хто нас дивився, і залишайтеся вдома. Це найкраще, що ми можемо зробити. Так, все найкраще. До побачення. До побачення.